У масках та по двоє. Від сьогодні на Балачуності нові правила карантину. Ці обмеження в уряді зробили дещо суворішими. Нові заборони стосуються як дітей, так і літніх людей. Що ж не можна робити, аби не натрапити на штраф, розкажуть мої колеги. Нові правила карантину значно суворіші за попередні. Якщо раніше під забороною були будь-які розваги та обмежені освітні чи робочі процеси, то зараз для виходу на вулицю мають бути дійсно вагомі підстави. І стосуються обмежувальні новації усіх – від дітей до літніх людей. Відвідувати дитячі та спортивні майданчики щонайменше до 24 квітня тепер зась. Дітям до 14 років взагалі рекомендовано на вулицю виходити тільки у супроводі батьків або опікунів. У будь-якому громадському місці дітворі дозволено бувати тільки під наглядом старших. Такими правилами Кабмін хоче, щоб на самоізоляції опинилися не лише ті, хто хворіє, повернувся за кордону або ж контактував із інфікованим. Оскільки у зоні ризику люди старшого віку, то тепер тим, кому за 60, вихід на вулицю лише при нагальній потребі. Виняток становлять лише ті особи старшого віку, які працюють на критично важливих підприємствах. Якщо у вас є старші батьки або інші родичі, в уряді просять про них подбати та зробити усе можливе, щоб ті не виходили нікуди. Якщо такі люди нікого не мають, то їм дозволено відвідувати магазини і аптеки, але у радіусі не далі, ніж 2 кілометри від дому і винятково в масках. Коли формували нові обмеження, не забули й про братів наших менших. Вигулювати собак можна, але робити це потрібно одноосібно. Натомість домашніми улюбленцями, на відміну від дітей, можна ходити до парків, лісопарків чи прибережних зон. Обов'язковий масковий режим запроваджується для безпеки кожного з нас. Ваші симптоми можуть одразу не видати страшну інфекцію, тож є ймовірність наражати на небезпеку інших, і навіть не знаючи, що самі вже заразилися. Шквал обговорень викликало поняття «громадське місце», куди тепер не можна без маски чи респіратора. У баченні поліції це всі місця поза приватним житлом, де можуть збиратися люди. І хоча вулиця – це не громадське місце, місцеві ради можуть розширити перелік локацій, які підпадають під це поняття. Як от у Києві, до таких місць віднесли 50-метрову зону навколо зупинок і церков. Носити з собою документи, що посвідчують особу, запровадили для того, щоб перевірити, чи не перебуває часом громадянин на обсервації чи ізоляції. Також це дасть можливість органам правопорядку притягувати до адміністративної відповідальності осіб, які порушують правила карантину. Від 17 до 34 тисяч гривень штраф на таку немалу суму можна отримати у разі порушення правил карантину. Тож не збирайтеся компаніями, всюди ходіть в одиночку або по двоє максимум. Та не залишайте самовільно місця обсервації. Якщо від сьогодні ви перетинаєте державний кордон, то змушені піти на двотижневу самоізоляцію. Не лише про парки чи зони відпочинку доведеться тимчасово забути, а й дорогу до установ і закладів, які надають паліативну допомогу або соціальні послуги. Триватимуть усі ці обмеження щонайменше до 24 квітня. Валерія Паненко, «Правда тут, Львів».